Цей робот – учасник міжнародних змагань із робототехніки. А зробили його дівчата та юнаки із Дніпра – вихованці молодіжного обласного центру наукової творчості. Задача була – зібрати робота, який би швидко їздив і точно влучав у ціль м'ячами. Найскладніше – змоделювати гармату, розповідає Артем. Используется микрокомпьютер с камерой, который может считывать положение тел в пространстве. То есть он как бы считывает и понимает, какое расстояние до кольца, сколько нужно пушку направить, насколько робота повернуть вправо-влево. Конкурс майже 30 років проводить американська компанія First. З України всього дві команди-учасниці. Дніпровські розумники позмагаються не лише в основній номінації, але й в додатковій, бо заклали у робота соціальну місію. Ідея, яку вони заклали в свого робота, вона далекосяжна, вона йде вперед і вона вирішує певні питання, які на сьогодні, ну, принаймні в нашій країні, поки що не торкався ніхто. Робот нестандартно мислить, має два потужні двигуни, ультразвукові датчики і гіроскоп для поворотів. Та завдяки штучному інтелекту зможе стати першим у світі спортивним тренером для паралімпійців та людей з інвалідністю. Я спілкувалася з одним паралімпійцем. Він сказав, що дана ідея є досить перспективною, цікавою і дійсно корисною, тому що такий робот зможе допомогти людям у різноманітних тренуваннях в плані блоку, наприклад, подачі та ще багато інших речей. Аби закупити все необхідне та сплатити частину внеску за участь у престижному конкурсі, дітям знадобився партнер. Ним стала українська промислова компанія «Інтерпайп». За такими талановитими підлітками майбутнє, впевнена Людмила Новак. «Інтерпайп» послідовно підтримує ініціативи, які стимулюють інтерес школярів до інженерії, до технічних спеціальностей. Ми проводимо змагання з мехатроніки, ми також побудували дві лабораторії. І нам дуже приємно, що ми підтримали команду, яка буде змагатися в світовій олімпіаді з України і саме з Дніпра. Наприкінці квітня оголосять переможців регіонального етапу, а влітку в США пройде фінальний батл.